П'ятниця, 1 грудня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Дорожньо-транспортна пригода в центрі Миколаєва. Матір з дитиною іномарка збила на пішохідному переході. У важкому стані вони перебувають у лікарні. Водія правоохоронці затримали. Йому пред'явлена підозра. Направлено ходатайство в суд у збиранні міри пресечення від содержання під стражею. Через незадовільний стан пожежної безпеки у 6 школах міста та одному дитячому садочку можуть призупинити навчальний процес. Чому? Далі у випуску. Миколаївська делегація освітян на Хмельниччині. Знайомилися з роботою навчальних закладів в умовах децентралізації. У нас стало більше коштів виділятися на поповнення матеріальної бази школи. Ми поповнили вже кабінет біології, фізики, хімії. Найкращих гравців-монополістів відзначили в обласному краєзнавчому музеї. Там розповіли про результати першого турніру гри «Миколаївський магнат». По итогам конкурса турнира «Николаевский магнат» все остались довольны, особенно дети. Каждая игра у нас проходила по час 20. Отже, у Миколаєві на пішохідному переході автівка збила матір з дитиною. Трагедія сталася напередодні ввечері. Обидві нині перебувають у лікарні. Стан важкий. Жінка з трирічною донькою поверталася додому з дитячого садочка. Вони вже встигли перейти половину ділянки пішохідного переходу на проспекті Миру. Втім, їх не помітив водій іномарки, який їхав у другому ряду. Я двигався за ним. У мене на спідометрі було 50-55. Він впереді мене. Від удару матір з дитиною відкидає на декілька десятків метрів. У важкому стані їх забирає швидка. У жінки важка черепно-мозкова травма. Вона перебуває у комі. У трирічної дівчинки політравми. Знаходиться у реанімації Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. На сьогоднішній день ребенок ще знаходиться на іскусственній вентиляції легких, але состояние у нього вже стабілізувалося, стабільно тяжеле. Ребенок знаходиться в медикаментозному сні. В поліції повідомили, що наїзд на пішоходів стався внаслідок того, що 50-річний водій відволікся від кермування. В настоящее время водитель задержан по статті 208 Уголовно-процесуального кодексу України. Йому пред'явлена підозра. Направлено ходатайство в суд у збиранні міри пресечення від содержання під стражею. Якщо провину водія доведуть, то йому загрожує позбавлення волі строком від 3 до 8 років. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще одну аварію. Зранку в Миколаєві був перекритий рух по проспекту Центральному. Причиною стала ДТП. Автомобіль «Кія» з 4 пасажирами врізався у крамничку. Потім його відкинуло до стовпа. Автівка рухалася на великій швидкості проспектом Центральному напрямку вулиці Генерала Кирпенка. З невідомих причин водій не впорався з керуванням та зіткнувся з булочною. Як наслідок, автомобіль відкинуло у стовп. Потім транспортний засіб відлетів ще на 50 метрів. За попередніми даними, в пасажира, який перебував на передньому сидінні, перелом тазу. В однієї з дівчат, що сиділа на задньому сидінні, перелом стопи. Інша не постраждала. У водія гематоми на обличчі. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. І до подій на сході України. Російські терористичні війська продовжують порушувати мінські домовленості. Особливо гаряче було на Луганському напрямку. Огнем із мінометів різних типів, гранатометів і стрілецької зброї накривали позиції українських захисників неподалік Троїцького. На Донецькому напрямку ворог активізувався у вечірній час. Загалом за минулу добу по усій лінії зіткнення зафіксовано 25 обстрілів. Про це звітують у штабі АТО. Особливо активно противник порушує домовленості про припинення вогню за темної пори доби. Епіцентром збройної нестабільності залишився Луганський напрямок. Тут ворог вів вогонь із мінометів різних типів, гранатометів і стрілецької зброї неподалік Троїцького і Луганського. Із настанням сутінок по декілька мін було випущено російськими найманцями біля Новоолександрівки, Кримського та Новолуганського. Зі стрілецької зброї противник провокував наших воїнів у районі Зайцевого і Сизого. А з озброєння БМП обстрілював наші оборонні укріплення поблизу Лозового і Луганського. На Донецькому напрямку ворог також активізувався у вечірній час. Зокрема, неподалік Павлополя окупанти вели вогонь зі 120-мм мінометів та стрілецької зброї.
Починаючи з 18 години, загарбники інтенсивно обстрілювали з гранатометів і піхотного озброєння опорні пункти сил АТО поблизу Авдіївки, Кам'янки, Пісків та Мар'їнки. А оборонців Богданівки турбували зі стрілецької зброї. Загалом за минулу добу по усій лінії зіткнення зафіксовано 25 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів. У більш ніж половині випадків українські військовослужбовці придушували вогневу активність ворога із гранатометів та стрілецької зброї. В результаті ворожих обстрілів один наш військовослужбовець отримав поранення. Через незадовільний стан пожежної безпеки у шести школах міста Миколаєва та одному дитячому садку можуть призупинити навчальний процес. Чому – далі розкажуть наші журналісти. Співробітники Головного управління з надзвичайних ситуацій України перевірили навчальні та лікарняні заклади щодо стану пожежної безпеки. Як наслідок, 7 об'єктів у незадовільному стані. З такими результатами погоджуються і освітяни. Це школи номер 12, 17, 18, 45, 46 і 52 і 104 дошкільний навчальний заклад. За рішенням Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій подано позови до суду щодо призупинення навчального процесу у перелічених закладах. Відсутність блискавка захисту та необроблені вогнегасним розчином дерев'яні конструкції. Саме на це нарікають під час перевірок співробітники ДСНС. Управлінням освіти замовлено виготовлення проєктно-кошторисної документації для всіх перелічених закладів. До кінця цього 2017 року проєктно-кошторисна документація буде виготовлена. Крім того, закуповуємо протипожежні двері, які також перелічені для окремих навчальних закладів. Також на планові бюджетні комісії управління освіти звернулося з клопотанням щодо виділення майже 100 мільйонів у 2018 році, аби облаштувати школи та садки автоматичними пожежними сигналізаціями. Втім, депутати погодились надати лише 20. Я виступила з пропозицією звернутися до Кабінету міністрів Верховної Ради задля того, щоб була розроблена державна програма облаштування автоматичної пожежної сигналізації у навчальних закладах. Чому? Тому що це проблема не лише навчальних закладів міста Миколаєва, а це проблема загальнодержавна. Наразі рішення суду щодо припинення навчального процесу немає. Зі свого боку, в управлінні освіти обіцяють усунути всі недоліки у найкоротший термін, аби уникнути закриття освітніх закладів. Наталя Забазнова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом проблеми та шляхи вдосконалення системи освіти в умовах децентралізації обговорювала миколаївська делегація освітян на Хмельниччині. Керівники, завідувачі, заступники очільників навчальних закладів переймали досвід та ділилися здобутками під час міжрегіональної конференції. Регіони різні, проблеми однакові. Згоди дійшли освітяни з Миколаївщини та представники управління освіти Хмельницької області. Центр розвитку місцевого самоврядування став платформою для обговорення проблемних питань в цій галузі, серед яких сільські школи в процесі об'єднання територіальних громад. Проблема перша – це суттєва різниця у якості освітніх послуг, які надаються у міській місцевості. І найголовніше завдання об'єднаних територіальних громад – зробити все, щоб цю різницю ліквідувати. Не остання, але й не попереду з ліквідації різниці в системі освіти і Миколаївщина. В окремих районах на заваді стає місцева влада. Через судову тяганину між депутатами та сільським головою страждає освітня галузь. Ну, заробітна плата, зрозуміло, стабільна поки що у нас є, але дивлячись на ці проекти, які ось у нас на Хмельниччині є, хотілося б, звісно, щоб це було забезпечено в нашому регіоні. Я думаю, що буде все-таки гаразд і віримо в це діло. Близько 40% коштів з місцевих бюджетів витрачаються на галузь освіти. На Миколаївщині є громади, де процес децентралізації та об'єднання територіальних громад працює. У нас стало більше коштів виділятися на поповнення матеріальної бази школи. Ми поповнили вже кабінет біології, фізики, хімії. І громада нам придбала нові комп'ютери. У нас в школі 2 комп'ютерних класи. У кожному класі у нас є плазмовий телевізор. Але далеко не у всіх сільських школах. Наталя Приходько, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Наскільки тонкою є межа між реальним життям та віртуальною реальністю? Як впливає інтернет на різні сфери буття? Про це говорили сьогодні викладачі та студенти трьох вишів на спільній зустрічі.
Реальне спілкування замість відеоконференцій. Так вирішили організатори круглого столу, присвяченого віртуальній реальності. Адже, на думку психологів, сучасному суспільству не вистачає саме цього. Тут холодный мир, компьютерный мир, который в себе заключает, как правило, вот не эмпатийность, не умение понять друг друга. Он как раз и выставляет барьеры эмоционального толка. И вот дети вырастают, к большому сожалению, которые вырастают перед экраном. Сейчас это мы так и говорим, психологи, экранное поколение. Сучасна людина навчається користуватися гаджетом раніше, ніж говорити. Фахівці радять батькам не радіти тому, що дитина спокійно сидить, граючи на комп'ютері. Сейчас, к сожалению, молодые родители отдают своего ребенка чуть ли не с пеленок нашему любимому другу, другу в кавычках, это компьютеру. И вот сейчас это очень большая проблема, когда у наших деток, маленьких деток, которые только становятся на ножки, я имею в виду в психологическом аспекте, у них формируется искаженная картина мира. Прикладом такого спотвореного світу стало захоплення підлітками групою «Синій кит», що спричинила хвилю самогубств, яка прокотилася країною. Студенти погодились на участь у засіданні круглого столу через різні причини та інтереси. Валентин Молдаван – майбутній журналіст. Тож використання інтернету його цікавить у медійному плані. Який великий вплив має інтернет, ми можемо це бачити через нещодавні події в Америці, коли переміг Трамп і використовував як основний, так би мовити, соціальний важіль саме свої аккаунти Twitter, які мали не меншу вагу, ніж класичні ЗМІ чи BBC. Кожен восприйняв проблеми віртуальної реальності як свої собственні. Може бути, хтось пострадав від них, може бути, хтось в них вращаются, может, кому-то они нравятся, может, кто-то резко против. Но что же делать? Сегодня мы услышим мнение каждого. Остаточно злом вважати інтернет не варто, зауважують викладачі та психологи. Все, що нас оточує, веде або, якщо нас не вбиває, воно веде до того, що ми виживаємо краще. І незважаючи на всі трагедії, пов'язані з голубими, синіми, іншими китами і так далі, а це вже жорстка реальність, до якої треба пристосовуватись і треба керувати нею. Тому ми готовимо людей, які вміють керувати самі собою в віртуальній реальності. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 1 грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Тисячі жителів Миколаївщини з коінфекцією гепатиту С та ВІЛ обіцяють вилікувати протягом 3 місяців. Детальніше про програму знають наші журналісти. На Миколаївщині рівень поширення ВІЛ вдвічі перевищує середній показник по Україні. Лікування гепатиту С надаватиме Міжнародна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». 750 людей, які живуть із ВІЛ та гепатитом С та перебувають на антиретровірусній терапії, пройдуть безкоштовне лікування. Ще 250 – це ті, хто в минулому вживали наркотики та медичні працівники, які заразились вірусом. За останні роки всього по Україні було вилікувано 3000 пацієнтів. А ми збираємося лікувати 1000 тут, в Миколаєві. І ми збираємося використовувати найефективніше лікування гепатиту С. Рівень ефективності його складає до 95%. Впродовж 10 років можливості лікування гепатиту С були обмежені, наголошують медики. Тривало воно 11 місяців або і більше. Курс лікування, який надає організація «Лікарі без кордонів», розраховано на 3 місяці. Особливістю цієї програми лікування гепатиту С є те, що ми завезли 2 надзвичайно ефективних препарати, які рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Ігор Скалько записаний до програми лікування. Чоловікові 52 роки, працює юристом. Каже, ще повний сил та сподівається, що лікування за програмою допоможе одужати. Я чекаю, що я дуже коротким курсом, дуже ефективно, то за 3 місяці я планую в скорому часі збавитися від того захворювання, від того ласкавого вбивці, так він називається. Ну, спасу свою життя і буду прекрасно жити і працювати далі. Програма буде реалізована спільно з Миколаївським обласним центром паліативної допомоги та інтегрованих послуг. У закладі вже встановлено діагностичне обладнання. 8 осіб. Нових пацієнтів кожний день ми беремо в програму. Крім того, це буде 8 осіб приблизно впродовж 2 тижнів, а потім уже
Особи, які отримали лікування, вони будуть через два тижні приходити на моніторинг, на контроль лабораторних показників, клінічних показників. І тоді ми зможемо обслуговувати 16 пацієнтів щоденно. Голова місії «Лікарі без кордонів» в Україні Марк Волш зазначає, точна сума коштів, яка буде витрачена на лікування, наразі невідома. Проте відомо, що це мільйони євро. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Незвична екскурсія студентам Чорноморського національного університету імені Петра Могили організували гостини на Миколаївському тепловозоремонтному заводі. Що побачили студенти? Дивіться далі. 28 студентів завітали сьогодні на підприємство. Їм розповіли та показали, як відбувається ремонт тепловозів не тільки зовні, а й зсередини. Екскурсоводом був Віктор Карась. І не випадково, адже чоловік півжиття присвятив цій професії. Тож, як ніхто, знає про всі її тонкощі. Працював на юго-западній дорозі. Потім в зв'язку з Чорнобилем, як учасник ліквідації Чорнобильської аварії, нас переселили у Миколаїв. І в локомотивному депо Миколаїв проработав машиністом-інструктором 26 років. Вони заінтересувалися ремонтом. Ремонт, як ремонтуються тепловози, який срок служби цих тепловозів, який срок служби електровозів. Все їм цікаво. Студентів провели між рядами заводу, показали станки та розповіли, як саме вони функціонують. Крім того, молодь цікавились і економічними питаннями. Тож після оглядової частини всі вони завітали до конференц-залу, де мали змогу поспілкуватись з директором тепловозоремонтного заводу В'ячеславом Сімченко. Я був приємно здивований, що дійсно активно задавались питання, тому що я завжди не розгорів. Мені завжди дуже подобаються люди з горячими очима. И действительно, вот я доволен тем, что сегодня я увидел эти горящие глаза у ребят, хотя казалось бы, там девушки, молодые ребята, где они, а где эти суровые железяки. Но действительно, им это было интересно. Анастасія Домощей – студентка Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Навчається на другому курсі. Спеціальність – облік і аудит. Розповідає, подібні екскурсії корисні для молоді. Как директор привел в пример то, что человек должен быть всеразвитый. Ты можешь много знать, это пригодится тебе в жизни. Ну, не факт, что ты будешь работать по этой специальности, а ты будешь знать, и вдруг нужен будет кому-то такой квалифицированный специалист, и ты так подходишь, такой опа, и все. Я думаю, что ну, это нам всем пригодится. Евгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І найкращих гравців-монополістів відзначили сьогодні співробітники обласного краєзнавчого музею. Понад сотні юних учасників, 28 команд та 34 години ігрового часу. Саме такі результати першого турніру із Миколаївського магнату. Олександрі 19 років. Дівчина активно брала участь у турнірі. Її команда «Магістри» представляла Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського. Честно, мне понравилось, было интересно узнать то, чего я не знаю. Также мне было очень интересно, ну, естественно, соревновательный момент отыграл свою роль. И для жителя города Николаева мне было интересно играть, потому что мы покупали николаевские улицы, покупали николаевские предприятия. И, ну, можно сказать так, развивался немного бизнес города Николаева. Загалом у турнірі взяло участь 28 команд. Серед них – студенти та школярі миколаївських навчальних закладів. Серія ігор тривала протягом листопада цього року. Кожна команда із трьох учасників зіграла по одній партії. Тривалістю – 1 година 20 хвилин. По итогам конкурса турнира «Николаевский магнат» все остались довольны, особенно дети. Каждая игра у нас проходила по час 20. Так вот, в конце игры дети говорили, а может мы будем, ну, как минимум 2 часа ее проводить. То есть все были довольны, и час 20 это было для детей даже мало, я хочу вам так сказать. Хотели продолжать играть. Переможців обирали за кількістю зароблених під час гри грошей – 4900 бон. І перше місце виборола команда «Юні краєзнавці» – вихованці Миколаївського обласного центру туризму. У
Усіх учасників турніру нагородили дипломами та екземплярами гри «Миколаївський магнат». Лауреатам перших трьох місць подарували набори канцелярії. Хочу сказати і поділитися мнением всіх, хто участвував в этом процесі, що ми дуже горді, ми дуже щасливі, що все-таки ця гра зібрала таке кількість дітей здесь, в одному залі. І це той результат, к которому ми йшли. Співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею зазначають, вражені активністю юних миколаївців. Історики планують і надалі розвивати ігровий проект. Наразі розглядається можливість доопрацювання та переведення миколаївського магната. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Країна необмежених можливостей. Конкурсну програму під такою назвою організували вихованці Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 6. Тут навчаються діти віком від 3 до 17 років, які мають вади слуху. Усього 113 вихованців. Учні зустрічали гостей із піснями і танцями. Кожному учаснику видали спеціальний квиток до чарівної країни необмежених можливостей. Такий захід, який ми назвали «Подорож до країни необмежених можливостей», тому що наші дітки мають статус дітей з обмеженими освітніми потребами, ну, особливими потребами, обмеженими можливостями. А ми хочемо показати, що насправді вони мають необмежені можливості, якщо їх підтримати, дати їм турботу та допомогу. Президент школи, восьмикласниця Аліна Горбачова, розповідає, святкову програму готували всі разом та намагалися вигадати цікаві конкурси. Да, мені дуже подобалося свято. Організували дуже довго і думали, як правильно організувати, і щоб було все красиво, і щоб всім гостям було приємно. Організатори заходу зазначають, головна особливість розважальної програми – інтерактивність. Гості стали частиною сценарію, брали участь у конкурсах, танцювали та вивчали мову жестів. Серед запрошених – люди, які можуть чути – журналісти, художники та депутати. Дуже цікавий, дуже неординарний, дуже незвичайний. Це незвичайний концерт, незвичайний захід. Це дуже цікаво і дуже цікаво грати, спілкуватися з дітьми взагалі, і тим більше дійсно те, що це дуже легко і вивчити мову, і спілкуватися з такими людьми, це не важко, і такі заходи це яскраво демонструють, це дуже добре. Організатори підкреслюють, подібні заходи допомагають дітям із вадами слуху знайти своє місце у світі звуків, яких вони не чують, та зрозуміти, що вони такі, як усі. Я бажаю все найкращого вам, щоб у вас все було найкращого попереду. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Танці, співи та конкурси для дітей з інвалідністю підготували святкову програму студенти одного з миколаївських вишів. Як відреагували дітлахи та які подарунки на них чекали, знає Євгенія Голубова. У державній реабілітаційній установі «Марія» проходять реабілітацію понад 300 дітей – від народження до 18 років. І сьогоднішній захід присвячений Міжнародному дню людей з інвалідністю, який відзначатимуть 3 грудня. Для наймолодших вихованців підготували різні конкурси та виступи, аби подарувати їм частинку свята. Ми запросили до нас в гості наших давніх друзів аграрну академію. Вони з своєю волонтерською організацією дуже часто приїжджають до нас в гості і радують наших дітей своїм виступом, своєю програмою, яку діти наші дуже люблять. Сьогодні на свято завітали 30 студентів. Дехто з них вперше бере участь у подібному заході, інші мають досвід. Серед них є Ігор Токар. Розповідає, таким чином намагаються подарувати дітлахам частинку свята та підтримати їх. Я вважаю, що дуже важливо, тому що їм потрібна підтримка, якесь свято. Було б краще його робити кожен день. Ну, для нас це свято не є винятком. Ми стараємось допомагати як можна більше університетом такими невеликими виставами. Ну, це приємно і нам, і я вважаю, що дітям також. Олена Овчинникова з 3-річним онуком Владиславом понад 2 роки відвідують реабілітаційний центр. Розповідає, у захваті від свята.
Великолепно. Все праздники великолепны. Сегодняшний тоже праздник. Очень-очень рады, очень довольны. Молодцы ребята. Каждый праздник они нас не забывают. Они приходят к нам, они утренники у нас проводят. В общем, деткам нравится. У нас органическое поражение головного мозга, центральной нервной системы. Ну, ребенок тяжелый. И так как врачи нам вообще предсказывали, по идее, мы даже не должны были быть такими, какими ми є. А наостанок всім вихованцям центру студенти подарували пам'ятні призи та пригостили солодощами. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'яталася ця п'ятниця, перший день зими. Я бажаю вам тільки гарних та позитивних новин. До побачення.